Переведені в геометричні символи букви Лілія Скрипник вкладає в імена та вишиває для медальйонів. Так виглядає на полотні ім'я Ліліної дочки Уляни, а так Аліни. Жінка розповідає, вишиті обереги створює на основі абетки дослідника писанок і вишивок Володимира Підгірняка. Він дослідив на вишивці Прикарпаття, що не просто колись наші прабабусі, бабусі вишивали. Кожний значок щось означає. Ну, колись що? Сонце, небо, землю, воду. Майстриня створює й нові символи, її авторство належить схеми сучасних українських жіночих та чоловічих імен і візерунки удачі, путівника і не тільки. Воно рахується як оберіг, такого нема ні в кого. Це буде відповідно тільки твій оберіг. Як людина вірить, оберігають. Я вишиваю своїм друзям, родичам, і, наприклад, навіть є однакове ім'я, але я, коли шию, я собі думаю тільки про ту людину. Крім оберегів із закодованими іменами і символами, Лілія Скрипник робить давні українські оздоби, гердани силянки. Такі складні різнокольорові візерунки з бісеру майстриня складає за заготовленою схемою. Це називається сітка, вона є на 3 бусинки і на 5. Насилюєш сюди, вверх-вниз іде робота. Зараз майстриня починає виготовляти червоне повітряне намисто, таке як оце. Хоч було більше цих низок, то треба велике робити, десь до 8 метрів. А менші низочки, то тонші, то буде десь 5 метрів отак набирати. Лілія Скрипник розповідає, такі прикраси жінки замовляють їй на свята, попередніми роками і до Великодня. Тепер замовлень поменшало, та майстриня працює над створенням нових оздоб. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.